На які події врожай на 22 листопада розкажуть наші журналісти у випуску інформаційної програми «Час». З вами Анна Товт. Вітаю! Проекти регіонального розвитку, використані кошти, засідання виконавчого комітету розподілили, присвоїли та розглянули. Висловили недовіру сільському голові, рішення депутатів. Латка на латці, ремонтують дорогу, увіковічнили пам'ять, меморіальна дошка герою. Щасливі діти, добрі справи, вистава, акторська гра студентів. Українська делегація у складі народних депутатів, серед яких представники Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Василь Брензович, провела ряд зустрічей у Будапешті. З угорськими посадовцями, віце-президентом Державних зборів Угорщини, головою Комітету закордонних справ Державних зборів Угорщини, членами Товариства дружби Угорсько-Українського міжпарламентського союзу Державних зборів Угорщини, послами обох країн Любов'ю Непоп та Ерно Кешкенем обговорили цілий ряд питань. Серед них євроінтеграція України, майбутню зустріч прем'єр-міністрів України та Угорщини, яка має відбутися вже цього тижня. Підсумували візит до Закарпаття міністра інфраструктури. Тоді, зокрема, йшлося і про розбудову міжнародної траси М3 до міста Мукачева та об'їзної Берегово-Астей-Лужанка. А також реконструкцію існуючих пунктів пропуску та будівництво нового Дейда-Берегдароц. Під час зустрічі народних депутатів України спільно з угорськими посадовцями йшлося також про питання розвитку економіки, науково-культурного співробітництва та співпраці у сфері освіти. Представники української делегації зустрілись також з надзвичайним та повноважним послом України в Угорщині Любов Непоп. Під час зустрічі обговорили питання співпраці між посольством та депутатським корпусом. Разом з угорською делегацією народні депутати України вшанували пам'ять жертв Голодомору, відвідавши меморіал жертвам геноциду у Будапешті. Питання виділення Україні наступного траншу відсутні в плані роботи Ради директорів Міжнародного валютного фонду, розписаному до початку грудня. Про це йдеться в матеріалах МВФ. Згідно з інформацією, в листопаді планується обговорення програми співпраці з Фінляндією. При цьому українське питання в плані роботи Ради директорів МВФ на листопад відсутнє. Нагадаємо, в заяві Міжнародного валютного фонду за підсумками його роботи в Києві йшлося, що Україні потрібен додатковий час для виконання поточного етапу програми розширеного фінансування. Україна увійшла в топ 3 країн світу, чий добробут населення в процентному співвідношенні істотно скоротився. Про це повідомляє українська служба BBC. Добробут українців знизився на 19%. Більшість сусідів України заможніші за неї, зокрема Росія, Польща і Румунія. Найбільше в процентному відношенні виросли статки в Японії. У трійці лідерів також Нова Зеландія і Гонконг. 110,5 мільйонів гривень Закарпаття вже отримало на регіональний розвиток краю. Більшу частину з цих коштів вже освоєно. Наступний транш очікують в розмірі 33 мільйони гривень. Гроші підуть на ремонт дорожнього полотна, розвиток туристичної галузі та ряд інших проєктів, яких саме, дивіться в сюжеті. Про 90 проєктів регіонального розвитку, які були виконані або які знаходяться на стадії виконання, відзвітував під час зустрічі із журналістами директор Департаменту економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА. Зокрема, чиновник повідомив про суму, яка була отримана від Державного фонду регіонального розвитку для Закарпатської області в розмірі більше 110,5 мільйонів гривень. Більшість із цих коштів вже освоєні. На сьогоднішній день ми говоримо про 54% освоєння коштів з Державного фонду регіонального розвитку станом на 21 листопада, тобто на початок власне цього тижня. Ще раз наголошую, що в грудні область отримає 33 мільйони із запланованих 110 мільйонів, і попереду дійсно чекає нас серйозна робота, але власне проекти мають бути завершені. Серед стратегічно та соціально важливих проєктів, які планують завершити до кінця поточного, на початку наступного року, це реконструкція міжнародного аеропорту Ужгород. На головні повітряні ворота області передбачено 4 напрямки роботи. Зокрема, огорожа території міжнародного аеропорту Ужгород, будівля трансформаторної підстанції, будівля воєнізованої охорони міжнародного аеропорту і будівля накопичувача. Ці 4 проекти продовжують реалізовуватися. Співфінансування за рахунок обласного бюджету також
забезпечено. В списку згаданих чиновником проєктів стали поточні ремонти автомобільних доріг державного та місцевого значення загальною довжиною близько 25 кілометрів. Більшість із них спрямована на підвищення туристичної галузі господарства. Також за кошти Фонду регіонального розвитку в Ужгороді фінансово забезпечена реконструкція будівель колишньої котельні, яка в майбутньому повинна стати спортивно-реабілітаційним центром для інвалідів. Створення цього центру дасть змогу оздоровити щорічно до 20 тисяч інвалідів. Зважаючи на можливості і нашого клімату, і нашої інфраструктури, я думаю, що це може бути дуже хороша навіть спортивна база, відновлювальна база для наших спортсменів. Наразі область очікує останній транш від фонду в сумі 33 мільйонів гривень. Що ж до наступного року, то Закарпаття планує отримати в два рази більшу суму від цьогорічної – в розмірі близько 220 мільйонів гривень. Направляти ці кошти є куди, каже чиновник. Тільки станом на 21 листопада до Департаменту економічного розвитку і торгівлі вже надійшло близько 400 заяв від органів місцевого самоврядування на участь у проектах регіонального розвитку. Слід додати, що всі програми та проекти, які реалізовуються за рахунок Державного фонду регіонального розвитку, підлягають співфінансуванню з місцевих бюджетів на рівні 10%. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана щодо присвоєння окремого коду відомчої класифікації видатків місцевих бюджетів для органів з питань праці та соціального захисту населення Тячівської РДА. Відповідний депутатський запит був озвучений 18 листопада на пленарному засіданні 5-ї сесії Верховної Ради. Цитую, «До мене, як народного депутата України, надходять численні звернення з проханням вирішити це питання». У своїх зверненнях заявники зазначають, що Тячівський район Закарпатської області в плані забезпечення реалізації державної політики у сфері соціального захисту населення поділений між двома управліннями, які мають однаковий статус юридичної особи та рівну кількість набувачів соціальних послуг – Тячівським та Дубівським. Адже за кількістю населення Тячівський район займає перше місце серед сільських районів в Україні і населених пунктів, розміщених від районного центру на відстані до 50-80 кілометрів. Для структурних підрозділів РДА передбачено один код відомчої класифікації видатків місцевих бюджетів для органу з питань праці та соціального захисту населення як головного розпорядника коштів. Беручи до уваги вищевказане, а також враховуючи підвищену актуальність даного питання для мешканців гірських населених пунктів, Василь Петьовка просить прем'єр-міністра України вирішити це питання щодо присвоєння окремих кодів чи підкодів відомчої класифікації видатків місцевих бюджетів для Тячівського та Дубівського управління соціального захисту населення Тячівської РДА. До слова, Дубівське управління соціального захисту населення обслуговує майже 9 тисяч одержувачів різних видів соціальної допомоги та субсидій, більше 13 тисяч пільговиків та 4,5 тисячі інвалідів. Тячівське управління соціального захисту населення здійснює виплати майже 19 тисячам одержувачам різних видів соціальної допомоги та субсидій, 16,5 тисяч пільговиків та більше тисячі інвалідів. За підсумками 2015 року Тячівським управлінням соціального захисту населення виплачено державних допомог на суму 164 мільйони гривень, а Дубівським на суму 150 мільйонів 200 тисяч гривень, що складає 16,5% від загальнообласних виплат. Народний депутат Василь Петьовка направив звернення до прем'єра України з проханням вирішити питання про присвоєння окремих кодів чи підкодів відомчої класифікації видатків місцевих бюджетів для Тячівського та Дубівського управління праці та соціального захисту населення Тячівської РДА. Виділили кошти на лікування важкохворому жителю міста, розповіли про виконання міського бюджету. Прийняли низку рішень з приватизації поділу майна, присвоєння поштових адрес, визначили орієнтовний план роботи на перше півріччя 2017 року. Такі питання розглянули на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради 22 листопада. Подробиці засідання у сюжеті. Перш за все, на засіданні Мукачівського міськвиконкому присутні заслухали інформацію про виконання міського бюджету за січень-вересень поточного року, звітувала начальник фінансового управління Мар'яна Тоба. Так, до загального фонду міського бюджету за звітний період поточного року понад план надійшло 15,8 мільйона гривень податків, зборів та інших доходів. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження зросли на 98,6 мільйона гривень або на 55,4%.
Протягом січня-вересня поточного року дохідну частину загального фонду міського бюджету завдяки перевиконанню збільшено на 83,2 мільйона гривень. Загалом за 9 місяців до бюджету Мукачева мобілізовано 276 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. При уточненому плані – близько 261 мільйон. Нагадаємо, основне джерело доходів міського бюджету – наповнення за рахунок податків великих і малих приватних підприємців. Наступне питання стосувалось економічного та соціального розвитку міста за 9 місяців 2016 року. Згідно даних, в Мукачеві рівень зарплати на 9% вище середньообласного показника. Середньомісячна номінальна заробітна плата штатного працівника – становила 4 487 гривень, області – 4 109 гривень. Середньооблікова чисельність працюючих по місту склала 24 045 осіб. На пенсійному обліку в управлінні перебуває 18 741 пенсіонерів, серед яких 4 122 працюючих. Середній розмір пенсії – в звітному періоді склав 1 528 гривень. Серед інших питань, які розглянули на засіданні – про встановлення опіки, про приватизацію квартир, про присвоєння поштових адрес. Декілька питань стосувалися соціальної сфери. Зокрема, важкохворому мукачівцю виділили 53 тисячі на лікування. Прийняли рішення на засіданні щодо нарахування субсидій жителям Мукачева, у яких відсутні централізоване газо- та електропостачання, які для обігріву житла використовують електричні прилади опалення. Мукачево у свій час було відключено від централізованого теплопостачання. Велика кількість людей не змогла встановити опалення і обігріваються отакими приладами. Їм субсидія не нараховувалася, тому що вона була однаковою і влітку, і взимку. Не було коефіцієнту, за яким ми могли нараховувати. Державна субсидійна програма нам дозволяє це робити. Є доведені певні показники, за якими можна розраховувати, але нам потрібно до дії рішення виконкому і сесії, щоб ми на законних підставах могли нараховувати таким людям субсидію. Окрім того, на засіданні виконкому звітували керівники усіх комунальних підприємств міста. Недовіру сільському голові висловили депутати у Скотарському Воловецького району. Вони вважають, що очільник села неналежно виконує свою роботу, тому вирішили достроково припинити його повноваження. Результати голосування дивіться у сюжеті. Засідання Скотарської сільської ради розпочали із розгляду земельних питань. Питання розглядалися по земельних ділянках, по виділенню на приватизацію земельних ділянок на господарське користування. Згодом зупинили свою увагу на проблемі мостів у Скотарському, що будь-якої миті можуть завалитися. Питали у голови, чому в селі досі немає обмежувальних знаків біля аварійних переправ та чому він не шукає альтернативних шляхів вирішення проблеми. За словами депутатів, свого часу місцевий підприємець готовий був надати плити безкоштовно, але сільський голова до нього так і не звернувся. Вже не є, ви то розумієте? Ви просиділи плити, вже не є. Ми слишком довго думаємо, ми 2 роки все продумали. Консенсусу у цьому питанні так і не знайшли. Потім ще довго говорили про відсутність порозуміння між громадою та сільським головою. Адже результатів його роботи депутати не бачать, про зроблене він не звітує, а на зустрічі із громадою не з'являється. Ви ще навіть говорили, що ви напечатаєте оголошення, так було? Так було. Так було. І потім ви передумали, які збори. Коли були питання, піднімалися, щоб зійтися місцевий клуб для сільських зборів на вирішення таких питань, як вирубка лісів, забруднення річки. Він не з'явився. Мовчки вислухавши критику у свій бік, сільський голова зачитав листа про висловлення йому недовіри. Очільник сільради поводив себе стримано, без емоцій. Є недовіра, то прошу проводити ту процедуру, яка законом передбачена. Проводьте процедуру, і тут процедура проста, бюлетені відпечатуються там. Процедуру таємного голосування провели відповідно до закону. Всього надрукували 14 бюлетенів. На сесії були присутні 12 депутатів, з них 9 проголосувало за припинення повноважень очільника села, 2 проти, 1 утримався. І для того, аби зняти сільського голову з посади, потрібно 2/3 голосів. Чи достатньо 9,3 голосів проти із 14 можливих? Очільник села та його секретар казали, що ні, решта наполягали на протилежному, а запрошені юристи взагалі не мали відповіді на питання. Ми підрахували, що 9 депутатів. Це достатня кількість для того, щоб рішення було законним. Його право, якщо він вважає, що це незаконно, що це замало, подати ці матеріали до суду. Тож, яка доля Скотарського сільського голови, ми повідомимо вже незабаром.
Уряд направив до Європейської комісії законопроект, який дозволить експорт лісу, але обкладе його митом і зобов'яже отримувати дозвіл торгувати кругляком у Міністерстві економічного розвитку і торгівлі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав політолог Вадим Карасьов. Зокрема, до січня 2020 року експорт лісу буде дозволений тільки за зовнішньоекономічними контрактами, реєструвати які доведеться в Мінекономрозвитку. Він нагадав, що Європа вже рік вимагає скасувати мораторій на експорт українського лісу, який суперечить угоді про зону вільної торгівлі. Нагадаю, Кабінет міністрів направив до Європейської комісії комплексний документ для вирішення питання експорту деревини за принципами відкритого ринку і виконання угод із Євросоюзом. Закон про 10-річну заборону експорту лісу і пиломатеріалів у необробленому вигляді Верховна Рада ухвалила у квітні 2015 року. Мораторій на вивезення кругляка, крім сосни, діє з 1 листопада 2015 року, а на деревні породи сосни заборона буде запроваджена з 1 січня 2017 року. Генеральна прокуратура заявляє, що 12 співробітників прокуратури були нагороджені вогнепальною зброєю. Зокрема, нагороджені один співробітник Генпрокуратури і ще 11 співробітників військової прокуратури. При цьому наголошується, що серед нагород у Генпрокуратурі вогнепальна зброя не передбачена, на відміну від Міністерства оборони, Служби безпеки та Міністерства внутрішніх справ. Нагадаю, з 2015 року до вересня 2016 року Служба безпеки України нагородила 538 осіб вогнепальною зброєю. На Закарпатті тривають перевірки фактичного місця проживання переселенців. На обліку в структурних підрозділах соціального захисту населення перебуває 3482 внутрішньо переміщених осіб. Фахівці структурних підрозділів соцзахисту населення провели вже 837 перевірок матеріально-побутових умов життя переселенців, які отримують соціальні виплати, субсидії та пільги. В результаті перевірок призначено соціальних виплат більше 700 особам, відмовлено у призначенні понад 60. Серед причин – депозитні рахунки, сума яких перевищує 14 тисяч гривень, фактичне проживання за межами області, а також наявність у переселенців власності житла. З початку року на Закарпатті внутрішньопереміщеним особам виплачено допомоги на загальну суму понад 12 мільйонів гривень, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Як захистити себе від кримінального переслідування, якщо ти внутрішньопереміщена особа? Про це говорили під час зустрічі правозахисники, волонтери громадських організацій та самі переселенці. Подробиці у сюжеті. Пані Ірина вже майже 2 роки, як живе в Ужгороді. Жінка – внутрішній переселенець. І з початком війни на сході Україна переїхала з дітьми із Донецька. Вже на Закарпатті, як цього потребує законодавство, зареєструвалася як внутрішньопереміщена особа для отримання соціальної допомоги. В Ужгороді влаштувалась на роботу, дитину віддала в садочок. Кожного місяця жінка отримала соціальну допомогу в розмірі 442 гривні. На жаль, цих коштів не вистачало, щоб прогодувати навіть один тиждень сім'ю. Однак саме вони призвели до неприємностей кримінального характеру і з викликом до поліції. Я захожу, присаджуюсь, говорю, по якому питанню мене хотіли бачити, сама розумію, по якому, тому що у нього на боковому столичку лежать наші справи з фонду соціального захисту населення. Тобто я вже розумію, чим далі на дальнейшем буде наш розговор. Вот, она мне продемонстрировала это дело с запитаниями, це ви писали, це ви бачили, це ви не бачили. То есть ряд документов я там не видела, это были вимоги и попередження, что я повинна сплатити 15 740 гривень. Подібна ситуація спіткала і Сергія, який переїхав жити з Криму в Мукачево. Повернути гроші держава вимагає так, як виявляється, в чоловіка є в наявності 1/3 квартири, про яку він не вказав, а саме в його дружини. Однак, як пояснює переселенець, вище згадана двохкімнатна квартира в Житомирі належить її батькам, в якій сьогодні проживають не тільки вони, але й сім'я брата жінки. Всього 5 осіб, які фізично не в змозі прийняти ще і його родину. Тобто реально мені повертатися в эту квартиру третьей семьей, где у меня нет, не будет даже и комнаты. Угла. Ну, да, угла, знаешь, это ну, практически невозможно. Финансовая служба, я обращался к ней, просьба пояснить. Они заявили, что их это не касается.
Вислухавши всі історії, правозахисники прийшли тільки до одного висновку. Держава, яка б мала подбати про переселенців, в цій ситуації створює презумпцію винуватості. І якщо б йшла мова про десятки тисяч гривень, які влада витрачає в місяць на одного переселенця, це одне питання. Однак соціальна допомога в розмірі 442 гривні на перший погляд здається абсурдною. Це не супермільйони, це ті гроші, на які навіть невозможно фізично вижити. А это те деньги, которые предусмотрены государством для либо то аренды жилого помещения, а также оплаты коммунальных услуг. Но, естественно, они не привязаны к рыночной обстановке. И они просто людям чуть-чуть помогают. Залишити наодинці переселенців з їх бідою правозахисники не мають наміру. Кажуть, будуть детально розбиратись в кожній ситуації і, якщо потрібно, відстоювати інтереси в судах задля відновлення справедливості. Ремонтувати дорожнє полотно, що сполучає Драгово та Становець Хуського району, взялися місцеві селяни. Зібрали кошти, організували техніку і самотужки, вирішили латати ями, які подекуди сягали вже величезних розмірів. Що з цього вийшло, бачила Вікторія Василинець. Хуський, Драгово і Становець сполучає дорога, яка давно потребує ремонту. Цього року місцеві оббивали пороги чиновників в обласному центрі, аби врешті-решт вибити кошти хоча б на банальне латання ям. Однак марно. Грошей не виділили, тож черговий рік минув без бажаного ремонту за участі дорожньої служби. Проте люди зорганізувалися і самотужки взялися за роботу. У державі не вистачає коштів. Ну, і так своїми силами от люди збираються. І що зможемо, тим допомагаємо. От є надпланові у нас надходження, і ми виділили там мізерні кошти для того, щоб полатати оці ямки. Це у нас дуже боляче питання на щодо цієї дороги. Ми їздили з сільським головою в Ужгород. Вони не обіцяли нам, що нам зроблять ямковий хоча б ремонт. Ну, то все пішло коту під хвіст, ніхто нічого не робив. Це зараз, щоб поміг сільський голова, виділив нам трохи коштів. Голова районної ради виділив нам коштів. І люди зараз скидаються, тому що у нас ми вибили, щоб їздив в рейсовий автобус з Хуста. Теж не хоче ніхто їздити, дорога поламана. Із сільського бюджету з надпланових надходжень вдалося виділити небагато – 3 тисячі гривень. Решту ж грошей на ремонт збирали всім селом. Хто скільки зміг, стільки і вніс у спільну справу. До збору коштів долучилися місцеві підприємці і небайдужі. Ну, яму, бачите, які яму у нас, я шофер, підприємець. Усі люди ходять по ямах так до коліна, голова сільський помух нам на дорогу. Ми самі за свої кошти допомагаємо. За зібрані кошти, а це вийшло близько до 10 тисяч, вдалося купити 10 машин гравію, а це приблизно 80 тонн. Хтось допоміг технікою, дехто власними руками. Протяжність дороги складає до 2 кілометрів. Усі ями засипати не вийде. Тому лататимуть найбільші, аби хоча б водії могли проїхати, а пішоходи пройти. Бачите, тільки самі великі ями, а самі менші ми оставляємо, тому що не вистачає. Ми б дуже хотіли, щоб хтось там нам допоміг цю роботу дорогу зробити краще. Не так, як ми зараз це ремонтуємо. Ви підсипаєте просто, да. Щоб було легше. А треба б її зробити нормальну дорогу, тому що, бачите, асфальт був колись тут зроблений. Тож тутешні сподіваються, що кошти на ремонт доріг таки знайдуться хоча б у році наступному. В Ужгороді відкрили дошку пошани старшому солдату Ігорю Розлуцькому, який загинув у війні на сході України. Меморіальну дошку встановили у школі, де й навчався герой. Увіковічнити пам'ять героя, який віддав своє життя у війні на сході України, старшого солдата Ігоря Розлуцького, вирішили у його рідній Ужгородській загальноосвітній школі номер 8. На стіні біля головного входу в навчальний заклад урочисто відкрили дошку пошани загиблому герою. Окрім школярів, педагогів, військових, на заході була присутня й мати військовослужбовця. Я з ним все говорила, ми спілкувалися кожен день. Він казав: «Мамо, все буде добре, все буде добре. Мамо, не переживайте, де все буде добре». Я все його запитаю, коли ти приїду? Так обіцяли, тоді приїду, тоді, а так сталося, що я свою дитину не побачила.
Ігор Розлуцький пов'язав своє життя зі Збройними силами з 18 років, підписавши військовий контракт. Проходив службу у складі 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону з настанням бойових дій разом із іншими закарпатськими військовослужбовцями поїхав на схід України, де віддав своє життя 19 листопада 2014 року в бою під Станицею Луганською. Військовослужбовець даний, який загинув, він був військовослужбовець служби за контрактом. Він об'єднав своє життя зі Збройними силами України, коли йому виповнилось 18 років. Проходив він більшу частину своєї служби на нашому загальновійськовому полігоні. Під час початку бойових дій на сході нашої держави, відповідно з 15-м гірсько-піхотним батальйоном, був на виконання завдань за призначенням. Як розповідають вчителі навчального закладу, в якому навчався герой, втілити задум в життя допомогли самі учні, які напередодні провели спеціальний ярмарок, аби зібрати кошти для виготовлення дошки пошани. В цьому році ми вирішили разом, верніше діти дали таку думку про те, щоб зробити ярмарку, продаж, і на ці виручені гроші відкрити йому меморіальну дошку. І ось це, що ми зараз бачимо, це до цього долучилися всі старші класи і всі молодші класи, тому що старші пекли, а молодші купляли, і ми всі долучилися, кожен з вчителів, кожного дня. Виступаючи перед присутніми, Ужгородський міський голова наголосив, меморіальна дошка Ігорю Розлуцькому – це тільки початок його вшанування. Зокрема, мер висловив думку щодо присвоєння навчальному закладу ім'я героя. Відповідна пропозиція буде розглянута найближчим часом на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради. На півмільйона гривень оштрафували споживачів, які незаконно споживали електроенергію. ПАТ «Закарпаттяобленерго» інформує, що за період з 14 по 20 листопада поточного року працівниками товариства виявлено 80 фактів крадіжок електричної енергії. Зокрема, було складено 62 акти про порушення правил серед населення та 18 актів у юридичному секторі. Найбільше фактів незаконного втручання в електромережі серед населення впродовж останнього тижня було виявлено в Рахівському районі. Найчастіше побутові споживачі незаконно споживали електроенергію шляхом пошкодження та зриву пломб енергопостачальника. При цьому впродовж минулого тижня комісіями з розгляду актів про порушення правил нараховано штрафів на загальну суму понад 520 тисяч гривень. Далі інформація в цифрах. Хліб знову подорожчає, незважаючи на рекордний урожай зернових. В 2016 році українські аграрії планують встановити рекорд по збору зернових. Про це повідомляють в Мінагрополітики. За даними, в цьому році буде зібрано 64 мільйони тонн зернових. Проте навіть рекордний урожай не знизить ціни на хліб. Причина – девальвація гривні. У результаті хліб може подорожчати на 15-18%. В першу чергу стануть дорожчі соціальні сорти. Нагадаю, у жовтні споживчі ціни підвищилися на 2,8%. Кабінет міністрів рішенням від 9 листопада підвищив мінімальні ціни на алкогольну продукцію. Збільшилися ставки акцизного податку, зокрема на горілку. Лікаро-горілчані вироби більше, ніж на 27%, а на коньяк – на 50%. На вино з додаванням спирту, ігристе і вермути – на 100%. Підвищилася ціна на спирт, віскі, ром і джим, зросте в ціні ще на 63%. Постанова набирає чинності через 10 днів з моменту оприлюднення. Півлітрова пляшка горілки з вмістом спирту 40 градусів коштуватиме майже 70 гривень, а пляшка тризіркового коньяку в середньому близько 105 гривень. З початку року із бюджету Ужгорода на забезпечення безкоштовними ліками виділили майже 3 мільйони гривень. За словами міського голови, на лікування ветеранів, інвалідів Другої світової війни, прирівняних до них категорій, в тому числі учасників АТО, з міського бюджету виділено більше 300 тисяч гривень. На терапію хворих інвалідів ендокринного профілю виділено 35 тисяч 450 гривень. Для тих, хто проходить процедури гемодіалізу та реципієнтів ниркових трансплантантів, загалом виділено 981 тисячу 415 гривень. На придбання таблетованих цукрознижуючих препаратів для дорослих хворих на цукровий діабет, профілактики, діагностики та лікування цієї хвороби
Виділено вже 880 134 гривні. Для онкохворих виділено 320 440 гривень для закупівлі наркотичних препаратів для знеболення. Нещодавно на сесії міськради прийняли вже на наступний 2017 рік програму профілактики, діагностики та лікування злоякісних новоутворень, фінансування якої передбачає більше 700 тисяч гривень. За рецептами медиків необхідні препарати видають у комунальному підприємстві «Лікарняна аптека» в Ужгородській міській центральній клінічній лікарні, а також у її філії в міській поліклініці. В Ужгороді вже два роки працюють волонтери громадської організації «Щасливі діти». Які проекти втілили в життя, які плани на майбутнє, розповість Мар'яна Мартин. Сьогодні ми робили іскру животних. Намазували клеєм, а потім їх мазали крупами. Маленька Маріка розповідає про вироби, які днями виготовила. Ось ця жабка, гусеничка та зайчик. Все своїми руками, без допомоги батьків і тільки з природних матеріалів. Тот раз ми йшли гуляти і знайшли великі камні. І я вибрала цей, він дуже був схожий на жабку. І почала його розрисовувати. Знімалися і займаємося. Тут вона може повністю віддатися своїй фантазії та весело провести час з друзями. А програма для дітей щоразу інша, хоча є кілька правил. Ми робимо все, що пов'язано з природою, природнім матеріалом. По ходу я з ними розмовляю про тварин, про рослини, про навколишнє середовище. У мене є такий закон для таких діток, що все, що б вони не зробили, все гарно і все прекрасно. Тому ми робимо іноді... Ну, просто, як ми кажемо, кашу малашу, але вона є цікава і вона є фантазія дитини. Виїзди на природу, суботники, різноманітні майстер-класи. Основна мета вихователів – привити у дітей любов до природи, показати, що весело час провести можна не тільки за комп'ютерними іграми. Навчають дітвору і поратись із нитками. Беремо нашу ладошку. Да? Ліву. Між мізинчиком, да? І вказівним. Пробуйте, у всіх так вийде. Отак. А ладошка на себе смотрить. Ні. Отак. Ні. Да. Наоборот. Да. Організація «Щасливі діти» існує вже другий рік поспіль. За цей час чимало зроблено. Не обмежуються тут творчими проектами з дітьми. Чималу увагу свого часу приділили адаптації дітей, що приїхали зі Сходу. Працюють в організації із дітьми, які мають обмежені можливості. Коли ми проводили соціально-психологічні табори, суть їх була в тому, що не просто розважити дітей, а для того, щоб показати їм якісь речі з іншого боку. Тобто звичайні, але яких ми бачимо щодня, але в принципі не замислюємося. Ми з дітьми говорили про людей з обмеженими можливостями, ми з ними ходили в походи, ми їм показували, як печеться хліб і взагалі, тобто те, що вони сприймають як буденне, але для них відкривалося це зовсім інші іпостасі. Розповідають, намагаються стратегічно планувати свою діяльність. Попереду ряд проєктів. Ми хочемо запустити безкоштовну школу програмування для дітей з малозабезпечених сімей. І крім того, ми хочемо організувати такі школи у інтернатах. Ми плануємо зараз з понеділка запускати збір іграшок для діток із малозабезпечених сімей. Тобто ми будемо анонсувати, де будуть відбуватися збори, тобто це будуть школи і дитячі садочки. Ми будемо вчити діток ділитися іграшками з тими, хто їх не має. Батьки, в свою чергу, кажуть, охоче приводять дітей на заняття, залишають і не бояться, адже знають, їх малече в надійних руках. Діти отримують море удовольствий. Діти знайомляться з природою, щупають руками природні матеріали. Взагалі діти не займаються тут ні комп'ютером, ні школою. Діти тут відпочивають, отримують удовольствие. Відвідати заняття може кожен. Проходять вони щосуботи в мікрорайоні Шахта. Займаються з дітворою на безоплатній основі в приміщенні, виділеному міськрадою. Однак чимало коштів потребують для оплати за комунальні та для придбання канцелярських прилад. В планах запуск кількох соціальних проєктів члени організації шукають небайдужих, котрі готові долучатися. Волонтери готові зробити ще чимало добрих справ, однак є проекти, які потребують фінансування. А свої пожертви на добру справу зможете направити за реквізитами, що на екрані.
Майже місяць працювали над виставою студенти Мукачівського кооперативного коледжу. Спільно з акторами театру вони підготували театральне дійство, яке бачили і мої колеги. Студенти Мукачівського кооперативного коледжу цього року вирішили незвичайно відсвяткувати День студента. На честь свята спільно з акторами Мукачівського театру підготували виставу, в якій безпосередньо мали змогу проявити свої таланти і зіграти із справжніми майстрами цієї справи на одній сцені. Виставу приурочили одразу до трьох свят. Сьогодні відбулося поєднання трьох свят, тріада свят. Перше свято – це День студента, друге свято – це 160-річчя Франка, і третє свято – це 150-річчя Закарпатського споживчого товариства. Саме тому ми вирішили поєднати ці всі свята. Біографія Івана Франка у виставі «Хвилини, в котрих я любив» здивувала всіх. Тут розповіли про всіх жінок, які супроводжували поета протягом життя. Про кохання, невдачі, щастя, відчай та творчість герою розповідали юні актори. Кажуть, грати сподобалось і допомога від працівників театру була величезною. Готувалися до дебюту майже місяць. Люди закохуються і це... Я найбільша благодать. Ну, готувалися ми приблизно місяць. Чесно кажучи, нам було трохи важко, тому що ми не є професійними акторами. Допомагали нам актори театру. Вистава була неважкою, але студенти, дуже багато студентів вперше спробували себе в таких ролях. Тому важко було. Відмінним цього дня для тих, хто навчається у кооперативному коледжі, було те, що на честь свята тут був День самоврядування. Повністю функції викладачів та адміністрації коледжу на один день взяли на себе студенти, з чим вони чудово впорались. На початку дня ми були адміністрацією коледжу, у нас був День самоврядування в коледжі, потім ми виступили тут на Франка і далі йдемо святкувати День студента. Подібні заходи єднають студентів та допомагають їм всебічно розвиватись. Тож сподіваємось, проявляти свою творчість вони матимуть змогу і надалі. Ось такими були новини вівторка, а вже завтра, 23 листопада, наші журналісти розкажуть про наступне. Оновлення мережі – старе на нове. Історична будівля розвалюється. Реалії міста. Час добігає свого кінця. Дякую, що дивилися. На цьому ми ставимо крапку. На завершення традиційно кажу вам – бережіть себе та тих, кого любите. Бувайте!